я відчуваю соковитість, вершкове масло, зелень. Тому зараз я це все з'їм і ні з ким не поділюся. Ось так. Ви знаєте, що різні країни світу ми можемо ідентифікувати по якимось стравам. Наприклад, індійська кухня – це баттер чікен або карі. Якщо ми говоримо про японську, ну, звичайно, розпіарені суші, італійська паста, американські бургери, австралійські – це будуть не австралійські, а аргентинські – це будуть стейки, бразильські – це буде фейджоада, наприклад, Мексика – це буде тако. Одним словом, в кожній країні є якісь визначні страви. У нас є одна страва, яку точно всі знають, це, вона називається котлета по-київськи, але вона була придумана під час Радянського Союзу, але я вважаю, що завдяки тому, що в назві є місто Київ, то ця страва дозволяє кожного разу, коли хтось читає в меню котлета по-київськи, згадувати Київ, значить згадувати Україну. Тому ця страва є однією з візитних карток України, і я думаю, що на першому місці, звичайно, борщ, багато про нього говориться, багато хто про нього знає, а на другому місці ось ця прекрасна страва, тому я пропоную її сьогодні приготувати. Але коли я ще раніше не вмів готувати, і це було, мабуть, коли ніколи такого не було, але все ж таки, уявімо, що колись я не вмів готувати, і тоді я брав, я не міг приготувати цю страву, я навіть не уявляв, як можна це філе смажити у фритюри, і це досить важко, і дуже часто філе не досмажене. Звичайно, прикольно, коли ти розрізаєш, звідти витікає вершкове масло. Але я вирішив покращити цей рецепт, зробити котлету по-київськи із рубленого м'яса. Ми не будемо використовувати фритюр, а будемо запікати в духовці. Подивимося, що у нас вийде, а я певний, що вийде така крута прокачена котлета по-київськи для домашнього використання. Отож, 0,5 кілограма рубленого фаршу, сало, 100 грамів сала сюди, сіль, перець і все гарно-гарно замішуємо. Власне, далі. Ми всі знаємо, що найприкольніше – це коли ти розрізаєш котлету і отримуєш такий гарний-гарний ось той смак вершкового масла і зелені. Тому я взяв досить багато укропу. Бо кріп в цій страві буде краще працювати, він має більш інтенсивний смак, ніж петрушка, але можна використовувати петрушку, бо це не заборонено законодавством. Ось так, дрібно-дрібно-дрібно, гарненько нарізали і змішаємо це зараз з вершковим маслом. Зробимо таке зелене вершкове масло. Беремо масло, воно не заморожене, але таке досить холодне з холодильника. Розрізаємо на 6 частин. І ось так купаємо кожне вершкове масло в зелені. Якщо ви хочете, ви можете розім'яти вершкове масло з цією зеленню, покласти до морозильної камери, дістати, і у вас буде постійно готове вершкове зелене масло, яке ви зможете використовувати повсякденно вдома для бутербродів або для чого захочете. Ось так. Хоп-хоп-хоп. Вершкове масло готове. Тепер зробимо паніровку. Беремо 2 яйця. Ну і тепер формуємо, власне, ідеальну котлету. Шматочок вершкового масла. І ось так сформувати ось таку. Така сама форма, як ви знаєте, найкраща, найвідоміша форма котлети по-київської. Тепер паніруємо це в борошні. І потім робимо так звану подвійну паніровку. Яйце – панірувальні сухарі, яйце – панірувальні сухарі. Яйце. Так гарно. Панірувальні сухарі. Хоп. Яйце. Панірувальні сухарі. Подивіться, яка гарна, прекрасна форма у нас вийшла. Котлети по-київської. І так робимо з усім іншим фаршем. Тепер прекрасні котлети по-київськи ставимо до духовки. Температура 180 градусів на 20 хвилин. Ми
зробимо, як в ресторані. Знаєте, отак, одна котлета на тарілочку, і поруч лежить одна гілочка кропу. Зробіть ресторан в себе вдома. Котлета по-київськи. А я візьму, покладу сюди і просто хочу з'їсти, бо такий аромат не можна втриматись. Розрізаємо, а там он зелень і вершкове масло. Якщо чесно, це ідентична котлета по-київська. Робиться не з філе, соковитий смак я відчуваю, ще немає такого соковитого смаку. Я відчуваю соковитість, відчуваю вершкове масло, зелень. Я вважаю, що це щось реально круте, і це така прокачана версія, і вона мені дуже до вподоби. Тому зараз я це все з'їм і ні з ким не поділюся. Ось так. Ви, як завжди, якщо вам подобається цей рецепт, пишіть коментарі, ставте дзвіночки, бо без них нічого не буває. Розповідайте людям, що у нас тут творяться чудеса просто на кухні. Ну і головне, готуйте і насолоджуйтесь життям. З вами був ваш Євген Клопотенко, який цілує вас сьогодні, вашу курку.